Добрий день, друзі, шанувальники нашої бібліотеки і клубу книгомандрівників. Сьогодні ми будемо мандрувати літературною картою Сашка Бондаря, історика, краєзнавця, археолога. Сашо, що треба читати, щоб стати археологом? Ну, тут дуже такий, дуже цікаве питання. Знаєте, я в житті не думав жодного дня, що я стану жодного дня. А навіть після першого курсу, після другого і після третього, я не думав, що я стану археологом. Але так сталося, що все-таки стало. Але це все-таки подорож дитинства, любов до історії, до історичної книги з дитинства. А моєї покійної мами, ну, була спецька бібліотечка, і там було таке, пам'ятаєте, видання «Український історичний роман». Їх серія була цих книг, і от одна з таких, з перших дитячих книг, вона, ну, на перший погляд дитяча, але от одна з таких перших дитячих книг, які не дитячих, але історичних книг, яких я прочитав, це Юлія Напільський «Іду на гору» про Святослава. Цікавий персонаж, там не русські князі. А ще була така історична бібліотечка невелика різних шкільних підручників, радянських, там, з історії України, УРСР. Тоді, ну, я їх любив з дитинства, тільки навчився читати, там були малюнки, любив гортати. А читати це все. І от «Вапільський Дунави» — це такий перший ґрунтовний історичний роман, який я прочитав. Потім я далі пішов в «Святослав» Скляренка. Епічна книга теж справила величезне враження на мене. Зважаючи на те, що мені було скільки там, 8. Баталії, битви з візантійцями, давньоруська доба. І от вона якось потрошки відкладалася. Читав історичні романи, історичні повісті. Була така російськомовна, але книга зараз, по-моєму, да, Калінін, «Казак Гамалій і його отага». От була така книжка, там у нас 4 частин складалася, якраз про запорозьких козаків, про першу половину 17 століття. І от чомусь вона взагалі на мене таке враження справила. А після цього я вже почав читати, ну, це вже мені років 12 було, і після цього стало цікаво, що таке от Запорізька Січ, хто це такі, хто козаки. Тобто, якщо більш молодше, це така романтична давньоруська доба, а чим більш старше становився, тим більш потяг до козаччини з'являвся. І після цього я спробував оселити Яворницького. Ну, спроба десь на половині першого тому, вона лягла. Я до нього повернувся через 6-7 років тільки. Але от якраз от про цей козаки, там особливо такий момент, де татари приходять зимою на Січ, хочуть захопити з турками, хочуть захопити Січ, коли козаки, вони вважають, що на Різдво понапиваються і будуть п'яними, їх легко взяти. Але козаки про це дізналися, і, ну, там Гамалій останню роль відіграв. А вони ж чекають татар, розпочинається бій прямо на Січі. Це я потім дізнався, що це описаний, ну, реальний факт, бо була така подія. Але тоді це все сприймалося з художньої точки зору, бо там це дуже-дуже круто було розписано. А ще з дитинства, якщо так от взяти, ну, певно, що відсотків десь 70 літератури, яку я читав, це була історична література. Супер художня історична література, і одночасно читав і інше. Трошки. От, ну, до цих пір не одна з дитячих, але до цих пір улюблених книг, та улюблений письменник один, це «Екзюпері». «Маленький принц» в ілюстраціях «Екзюпері» на мене справив величезне враження. Ці польоти, сам «Екзюпері», сам «Маленький принц», його... Це потім я її перечитував ще 5 разів і зовсім по-іншому це все сприймаєш. Але тоді справило враження. Ще справило враження у дитинстві. В дитинстві саме. Жюль Верн. Жюль Верн, Марк Твен. Я Тома Сойера, певно, разів 10 прочитав за Гвельлі Фіном. Це однозначно. А хотілося повторити їхні подвиги? А ми повторювали їх подвиги в житті. Кожне літо в мене проходило в селі. Чи в одному, чи в іншому з батьків, ну, з дідусів, бабусь. Були в мене друзі, і зараз я з багатьма з кимось спілкуюся, ну, і був Женя друг. І ми з ним це подвиги, повірте, повторювали, що, чого ми тільки не робили. На плотах сплавлялися, хижки будували, на болоті за черехи будували. Там, ну, я не знаю, чого ми тільки там луки зі стрілами, це все.
Ну, я зараз думаю через те, що ми робили, там акваланги намагалися робити і тому подібне. Ну, не тільки по суті Тома Сойера, але іноді дивишся на це, це думаєш, як ми взагалі вижили. Ну, як ми вижили, як ми тільки не додумалися літаки робити, щоб не порозбиватися. Ну, а насправді дитинство було цікаво і завдяки от книгам. А було декілька в мене книг, ми в сільському клубі культури знайшли книгу, як зараз пам'ятаю, «100 затєй двох друзів». А там книга 60-х років була, і там, як там, в таборі піонерів, роблять якісь поділки чи щось відбувається. Ми це все робили, повторюючи за книгою. Женя був лінивий, Женя не читав, я це все читав, йому розповідав, переказував, і ми це все просто... Зато Жені було золотруки, він ми що хоче зробити? Свинцю відлити, значить свинцю відлити, на підшипників набрати, на колгоспному стані натирити підшипників, та без проблем. Ну, тобто це дійсно було весело, і от я коли дивлюсь зараз на героя Марка Твена і на себе в дитинстві, так, щось ми в цьому повторювали. Ви любите подорожувати і через книгу, і в житті? Ну, зараз я їжджу менше набагато. От ну, там років десь з 17 років до 25 я дуже багато катався, дуже багато поїздив. От яка саме література вас спонукала до подорожі? До подорожі? Ну, до подорожі було дуже цікаво читати, ну, не до подорожі саме, а те, що спонукало, це Джек Лондон. Джек Лондон для мене до цих пір залишається одним з улюблених, хоч якщо взяти десятку письменників, то вже Екзюпері, Марка Твена я назвав. Далі є ще Джек Лондон. А колись на день народження, я пам'ятаю, мама мені, покійна мама, подарувала Джека Лондона «Жага до життя». Ну, начебто важкий твір на дитині зовсім. Але там підбірка ще була різних розповідей, різних оповідань. Я, чесно, Джека Лондона, це Аляска, як тоді люди їхали за цим золотом, що з ними відбувалося. Потім плюс «Серця трьох», це ну, теж одна з таких, у мене вдома два чи три видання навіть різних. «Серця трьох» Джека Лондона, ну, те, що мене вразило, як вони ці скарби шукали, це ж теж треба дивитися. Далі, ну, якщо не брати не тільки Джека Лондона, а ще плюс Соломонову копі, там, інших авторів. Ну, тобто, воно сформувало те, що потяг до цієї історичності. Це все читалося ще до університету, ще до знайомства з археологією, але вже якийсь такий, не те, що досвід, а якесь зацікавлення це все формувало. З таких цікавих, от, те, що теж для подорожей має безпосередню річ, в мене в селі у діда, мого покійного діда, була підбірка журналів «Вокруг світу», починаючи з 51-го, ну і там до початку 90-х років, ну до кінця 80-х. Ну і від який це пласт літератури, а перебуваючи в селі, ну якщо ти не працюєш, не гуляєш, ти читаєш. Бо ну, дитинство моє, це телеканалів немає, він один, а ні, от два з'явився потім ще. І книжок було просто море, і от сам факт, що журнал «Вокруг світу», він був просто там залистаний. Я його перечитував. Мабуть, він із найменш політизований. Так, ні, ну там було, я до цих пір, у мене картинка яскрава там зараз стоїть перед очима, одна стаття, вона така кльово ілюстрована, це ж кольоровий журнал, ну, один з небагатьох кольорових журналів. Шикарніший журнал, і там було, зараз назву навіть згадаю, вона картинка перед очима стоїть, «Большое соціалістичне будущее Республіки В'єтнам». От, і там просто, ну, а далі там розписувалась історія країни В'єтнам. Перша частина, вона дуже кльова. О, ще один от згадав, до речі, забув зовсім. З дитинства мама мені виписувала барвінок. Ну, от, барвінок, у мене вдома десь підбірка років за 5 чи за 6 лежить. Барвінку, ну, тут уже ж художній, більш там маленькі ці оповідання, всякі цікавинки. Ну, неймовірно, я його дуже любив цей журнал, завжди чекав, поки я його прийду. А він же там виходив, по-моєму, раз на місяць чи раз на два місяці. І чи були спарені випуски.
Я от не пам'ятаю. Ну, я завжди от пам'ятаю, що йдеш поштова скринька, така у мене поштова скринька, в тій була низка, я так завжди заглядав, немає. Якщо там газета, але щось мені було не цікаво, я її не забирав. Я чекав свого журналу. А то батькам цікаво, хай забирає. Ну от я, це таке яскрава згадка дитинства, коли я дивився свій журнальчик. Ви так молодо виглядаєте, мені аж незручно запитати, а який це час дитинства, тому що ви... Я зразу скажу, я народився в 86-му році. Ви демонструєте той період, коли ще не підупала культура переплати періодиків, коли кожна родина вважала за обов'язок переплачувати якусь газету, журнал і навіть не якусь, а цілу підбірку. Цілу підбірку, багато журналів. Роман-газета. Роман-газета, в іншій бабусі були завжди роман-газета. А потім мама ж, кажу, мені виписувала Барвіну. А у неї збереглася величезна підбірка, ну такий теж радянський журнал «Сім'я і школа» був. І це все якби, ну, багато чого вдома зберігається. Навіть розкажу вам, да, там, читав журнали. Ну, там, це була середина десь 90-х, де було мені років 10, і там такі от, ну, а журнали за кінець 80-х були, і там описувалися такі, типу, гурти, як ДДТ, там, Олександр Башлачов, ну, тодічасний радянський, совєти, року цей фіналу Радянського Союзу, це я потім з ними познайомився, з їх творчістю, тоді я просто читав, я не знав, хто це, а там їх же шкляли і хвости вийшли. Ну, що вони такі нехороші, вони розлагають молодь, вони там не дотримуються лінії партії і тому подобне. Ну, я читав, і добре, потім я з ними познайомився, стало цікаво, чого ж вони такі погані, я їх почав слухати. Ну, так от воно склалося. Ну, наче нічого поганого там і не було в той час. Скажіть, будь ласка, літературу про історію Чернігова всі перечитали? Ну, всю її перечитати майже неможливо, це факти. Не така велика пропозиція, насправді. Коли ж шукаєш літературу про Чернігів, десяток авторів, напевне, і все. Так, якщо говорити про монографії... Про монографії? Ні, монографії дуже мало. Я беру, що це такі специфіка статті. Статтею я ж прочитав, і статтею, ну, пишеться, постійно слідкуєш, читаєш. Зараз вже збірково, бо тільки свої періоди дивишся, то все прочитати, ну, нереально, взагалі нереально. Так от, а так, з такої літератури про Чернігів, ну, починаючи там від праці Хижнякова, Берзілова, далі там... А де ви їх знаходили? В архівах? Ні, Хижнякова. Да, Хижнякова, це вже потім знайшов так Верзілова. А Верзілов був точно Королевка, я пам'ятаю, по-моєму, чи переведення у них, і Бран Гутович у них переведення було, ну, в копіях. Далі деяка література була того. От Карнабєда, наприклад, у мене Карнабєда було дві книжки, одна 69-го, одна 80-го року, вони схожі, але вони досить різняться. Так от, нещодавно пішов собі на букіністі, знайшов нового Карнабєда, бо вона настільки в мене, ну, оригінал це, який мене настільки вже просто, не просто розпався, а він взагалі розпався, вона настільки була зачитана. Ну, я там на картоночки все підкрию, там, все зроблю, там, поклав, вони лежить, я вже користуюся більш новим варіантом. Його так купити не проблема, його там тираж, там, 10 тисяч чи щось таке було, і це не важко купити. Потім з літератури, у нас монографія насправді, так, ну, от, професор Лук'явки, і книга є, так. Да. Я хочу нашим читачам порекомендувати книги професора Лук'явка, які у нас є, ілюстрована історія Чернігова, передня книга «Чернігів. Історія міста». Да. Приходьте, читайте. Дуже раджу. Так. Дуже раджу почитати. Далі, що цікавого такого? У нас потім якусь частинку Володимир Сапон написав про вулиці історії Чернігова. Потім вже ж наукові монографії, це вже Казакова мова, це давньоруський Чернігів. Ну, це вже чисто наука Юрія Ситого, давньоруські поховальні пам'ятки. Ну, на перший погляд звучить страшно, але дуже цікава книга в плані вже історичного розуміння. А так, щоб от саме не задумаєшся, якщо радять щось почитати по Чернігову, ну, коротко, там, коротко, швидко, то, в принципі, ну, реально і порадити там. Ну, нас навіть зараз, скажімо чесно, навіть путівника нормального немає.
там Олег видав Герсменка, путівничок. Він мені насправді дуже сподобався, дуже, він дуже такий комфортний, актуальний, ти говориш руки, він дуже кльово зроблений, блін, так є гарно. От він видав путівничка свого по Чернігову, мені сподобався. А так, це путівники, ну, не так давно говорили, декілька років велись перемови з Балтією Друк, щоб вони зробили кльово-путівник по Чернігову. Але, на жаль, чомусь кожного разу ми вже готові були його робити, писати. Але кожного разу з їх боку було запитання. Вони потім знову поверталися до цього питання і знову це все запитало. І так, на жаль, ми цього путівника й не зробили. Оскільки не так багато літератури про Чернігів, то ви стали писати самі. Розкажіть про себе як науковця, як письменник. Ой, письменником мене назвати важко. Ви ж пишете, вже письменник. А наукова література – так. Ні, у мене є короткі такі і художні есе, буквально там. Головна мета – не більше двох абзаців. Більше двох абзаців – це вже все, це вже графоманство в мене. Я себе називаю і використовую. Це ще не вийде. Ні, ну це всяка одна з таких. Ні, їх там багато. Одна брошурка називається там десь 60 таких оповідань на такій сторінці. Одна називається, потім до наукового повернемося, «Як управляти державою і городом, не виходячи з вагону електрички». Це виключно народні мудрості. Ну, я тобі розкажу маленьке таке есе звідти. Купе, електричка, Чернігів-Славутич. Їде 4 людини. Я їду в Славутич по справам, а троє їдуть на город. Там в Львковичах, де городи всі. І починають сперечатися про моркву. Суперечка про моркву, там, ну, називаємо там баба Галя, баба Іра і дід Степан, скажімо. Називаємо їх умовно так, і так, баба Галя. А, моя роль в тій історії була, я тільки виклав історію, як з'явилася у нас морква. Далі я просто спостерігав. І коли вони починають між собою, коли там морква краще садити, а яке сорта краще, вони так спорять. І тут баба Галя така затихає, каже, тихо, у мене є аргумент. Лізе так в сумку, достає, так. А діду Петру так прямо, а він там відстояв, що морква там в полнолуння садити треба, там все, вона так дістає звідти. Я таку замизгану книжечку, йому так прямо в пику тиче читай. А там написано календар православного огородника. Це був аргумент. Все, дід Іван здався. Ну до такого там. Вони невеличкі ж такі, я кажу. Але це я колись відредагую, все можна буде видати. Це вже ви заглибилися в секреті літературної творчості. Там виключно, там немає придуманих історій. Там історії, які я завжди, люди там в електричку знімають, тому що я так заходжу в електричку, я витягую наушники. Знаходжу найцікавішу компанію, яка на мій погляд сідає і слухає. І це дуже цікаво. Фольклор, пряма мова землі. Так, там просто, ну такого навіть не придумаєш, яке там відбувається іноді. Скажімо так, а тепер повертаючись до наукової, ну взагалі декілька таких наукових інтересів були, в яких я писав. Є два напрямки, в яких я і зараз працюю. Це один давньоруський напрямок, такий сформувався зі Святослава. І перші мої статті, там перші три десятка статей про наукових присвячені суперархеології, історії давньоруської держави, зокрема 10-11 століття. А потім в один прекрасний момент я зрозумів, що мені перестало бути цікаво. Все, мені не цікаво і все. Ну, я не можу більше писати, хоча копав багато матеріалів, є. І тут, до речі, завдяки книжці, тут є такий розділ, і він називається «Темні віки». Це про Чернігів 14-го, першу половину 17-го століття. І тут стало дуже цікаво, що ж за темні віки. І коли ти читаєш радянську літературу, навіть сучасних дослідників про Чернігів 14-16 століття, більше трьох абзаців не знаходиш. Реально, три абзаці. І от якраз Сергій Анатолійович, він розкрив великий цей пласт, він намагався його розкрити, і Чернігів в часі Великого князівства Литовського, так, користувався науком попередників, але в науково-популярній формі саме.
виклав він це все, Чернігів московської доби, це взагалі для нас, ми знаємо про Чернігів ВКЛ, напевно, навіть більше, чим про Чернігів московської доби. І потім з виходом монографії Петра Колаковського про Чернігівщину, Славі Речі Посполити, це теж величезний пласт. Ну, народилася спершу початкова ідея така була, це теж завдячуючи одному хорошому другу Євгену Осадчому, це сумський археолог. От він теж писав по Русі, потім плюнув і написав монографію, а потім дисертацію по козакам, по козацьким фортецям. А фортифікація мене цікавила в давньоруській якраз сфері, я працював більше з фортифікацією. І тоді народилася ідейка, а чому б не зробити таку брошурку сторінок на 30, просто Чернігівська фортеця. Зібрати те, що є, воно там десь збиралося, трошки підзбирав, ну назбирали на 30 сторінок, потім 40 стало, потім їх стало 50, потім стало 70, потім з'явилися ще картинки, потім їх стало 170. Ну в результаті початку 14-го року у видавництві Олега Філюка вийшла отака от книга «Чернігів. Місто і фортеця у 14-18 століттях». Видали ми книгу, ну, от вона пішла, зробили презентацію там в Києві, ні, це в Києві робили замки фортеці, зробили презентацію, я вже не пам'ятаю, якусь маленьку, бо це якраз події 14-го року починалися і не до презентації було. І найцікавіше, дзвонить мені якось Олег ввечері під 10-го. Каже, ми з тобою помилку зробили. Каже, яку помилку? Каже, візьми книжку. Я ж беру книжку в руки. Він каже, місто і фортеця у 14-му. Каже, треба ж було в написати. Каже, ми зробили величезну помилку. Я мав вкладатися. Каже, та ладно, вже піде. Ну, тираж її, тут написано 300 примірників, але її тираж був 600. Тобто два рази вона видавалася, вона розповсюдилася, перевидавати, кажуть їй перевидати, кажу, немає сенсу, бо після цього ця дисертація, ця книга лягла в основу дисертації. Кандидатська дисертація, вона була ще доповнена, ще перероблена, ну вона стала, звичайно, більш сухою науковою, ніж ця книга. Доповнена вся вона була ілюстраціями, бо книги були, історична книга, особливо по історичній топографії, без ілюстрацій, вона взагалі буде нецікавою. Ну, як людині зрозуміти те, що було, якщо це все не проілюструвати. Тому почалися це всі ілюстрації. Да. От щодо книг, то окрім того, що там декілька книг, брошурок, метеликів, як я їх називаю, я написав, я дуже багато за останні роки проілюстрував. Ніколи я не займався, скажімо так, художньою діяльністю, але от саме ця книга сподвигла на те, щоб почати малювати, щоб проілюструвати те, що я хочу показати. Ілюстрації, потім пішло ілюстрації, до речі, теж сподвиг мене на ілюстрацію Осадчі, коли він сказав, ну ти ж там трохи малюєш, так намалюй мені фортеця свою книгу. В його книгу. Ну я її тобі проілюстрував, потім собі намалював, потім ілюстрував, чесно скажу, книги, ну от, свої, друзям, там, колегам малював, малював в Польщі, ілюстрував, в Канаді ілюстрував. От останнє, крайне, скажімо так, ілюстрації малював спеціально для дитячої енциклопедії «Вікінги у Білорусі». Тобто в білоруському виданні вийшло, і там декілька моїх ілюстрацій теж пішло. Тобто писання це таке, ну, це ну, наукова якась робота. А от ілюстрація це вже якась більш творча робота, це вже набагато складніше, в певній мірі навіть цікавіше. Я спочатку іноді роблю ілюстрації, ну, знаючи про що я хочу написати, а потім сижу і лінюся написати текст. От ілюстрація мені цікаво зробити текст. Я знаю, що я вже намалював, і мені просто стає цікаво, і це себе перебороти, це просто. Себе переборювати. Ну, в 15-му році, коли я збирав на цю книжку матеріали, на першу, я назбирав купу матеріалів ще по іншим, скажімо так, об'єктам фортифікаційним. Ну, і тоді видав замки і фортеці Чернігова-Сіверщини, теж у Філюка, у 15-18 столітті. Це просто довідничок, це не можна назвати там монографією чи чимось, це просто довідник,
Тут не всі фортеці зібрані, але про ті, яких трошки було інформації, які можна було проілюструвати, вони зібралися. Далі, в тому ж 15-му році, на основі оцієї книжки, тоді під вибори була зроблена подорож козацьких Чернігів. 17-18 століття, Катівник. Співавтостій з Денисом Сердюком. Він тоді взяв на себе всю цю. Тут вже технічно. Ми вперше, ну тут я скажу, що ми одні з перших використали QR-коди і посилання на об'єкти, на картинки, які можна подивитися в інтернеті, по місту розвісили тоді. А вибори виборами, вибори пішли і пройшли, а книжка і ці. І QR-коди по місту до сих пір ще місця не висять. Тобто якісь. Далі задумалася серія, і вона потрошку реалізовується. Це серія «Міста і фортеці Чернігово-Сіверщини». Перший був такий випуск, це «Невідомі фортеці Чернігівщини». А тут теж трошки про об'єкти різних епох, починаючи від раннього залізного віку і закінчуючи кінцем 18 століття. Другий – це був Ватур присвячений. Третій – написаний, ще трошки не виданий. Але скоро видимо, це Чернігів, і зараз закінчується четверта, це сотені фортеці Чернігівського полку. Ну, це коротко і так затягнув час. Пане Олександре, історія Чернігова все ж таки недостатньо розкрита популярною літературою. Взагалі, так. А які радянські ідеологеми вам, як історику, вдалося спростувати? Ну, на одному мені, але от з Оленою Черненко, з Юрієм Миколаївичем Ситом ми багато років працюємо над темою, чи настільки було пагубне монгольське вторгнення для Чернігова, як це писали в радянській літературі, що все, вибачте, от кирлик, прийшли монголи, все розгромили, прийшов кирлик. І отут спільними зусиллями, якимись аналізом, ну ми це вже років 10, ми просто говоримо між собою, ділимося якоюсь інформацією, чимось. І ми бачимо, що насправді Чернігів, він не загинув зразу. А він вмирав повільно майже 100 років. Місто ну, деградувало в прямому сенсі від мегаполісу давньоруського часу до невеличкої там, прикордонної фортеці, якою він став на початку 16 століття. Тобто весь занепад він був дуже довгий. Раніше не сприймали те, що була чума фактору. Раніше не сприймали малого льодовикового періоду, який теж причинив. Тобто це все сумарність фактів. І це насправді це ще робота майбутніх дослідників. Ми над цим будемо працювати ще майбутнє, щоб показати, що місто воно не просто вмерло. От одразу про що не було це розповідати. Ні, насправді це був довгий і болісний процес для міста. Ну уявити, що якщо аналіз населення, ну хай 15-20 тисяч було в Чернігові, то за 150 років залишилося десь в районі тисяч. Ну це дуже якби. Неприємний процес. Вивчаючи цю всю історію міста, я там зовсім переключився на інші проблематики, взагалі історію, ну, вивчав Чернігів, але вивчати Чернігів окремішно, його ж неможливо без вивчення загальної міської історії, ну, взагалі історії урбаністики, історії міст. І останнє, я вам скажу, що от десь 15-го року я так масово почав читати, дуже масово, історію, ну, скажімо так, уже будівельну архітектурну теорію містобудування різних країн, різних епох. Якщо в мене там окремо стоїть там, бібліотека науково-історична, то вже окрема шафа – це література з містобудування, урбаністики сучасної, історичної будь-якої. Ну, скажімо так, хай крайня книга, яку я зараз дочитав, це видання Мінська 2016-17 року, не пам'ятаю, ландшафтна архітектура. Ландшафтна архітектура великих урбаністичних центрів. Ну, здавалося б, що це має відношення до історії, да? Ну, якби зрозуміти, як формувалися навіть сади, там, і сучасне місто наше формується. Це от останній рік, я ж кажу, що просто ландшафтну архітектуру, міську архітектуру вивчаю. Ну, це для себе. Добре, а період Козаччини, надання Чернігова-Магдебурзького права, якісь міфи розвінчували радянські?
Ну, тут більше вже інші історики. Я ж все-таки історик не політичний, історія, а історик міського. Але от що цікаво, що ну, я намагався в книзі показати, що знову відродження міста якраз почалося. Ну, читаємо радянські будь-яку книгу, там Чернігів, Єдамахи. Я не пам'ятаю, і Яцура Єдамаха, по-моєму, співав та співав такі ботівнички 60-х років Чернігів. Так там просто один абзац. Я розумію, що вони працювали на висловій ідеології. Чернігів потрапив в залежність від ненаситних польсько-литовських феодалів. Все, точка. Далі починаємо з праць Полаховського, археологію залучаємо. І я намагався от розписати, що насправді спочатку 18 століття, на початок 17 століття Чернігів перебував взагалі в великому занепаді, особливо після Горностая. 1610 року подій, коли він спалений, знову був, то якраз от надання мотивуйського права 1623-му польська адміністрація усіляко сприяла для того, щоб Чернігів вже розстався. Їм потрібно було місто, на, як вони кажуть, на Сходних фронтах, кресах, для того, щоб протистояти Московії. І вони Чернігів не просто там фортецю зробили, а вони намагалися усіляко сюди переселяти людей, відбулася колонізація. Перша козацька хоругва з'являється. Це все призводило до розбудови міста. Вони були в цьому зацікавлені. Тому і сюди назначалися, ну, наприклад, кашталянтом Чернігова був назначений не хто інший, як Мартин Калиновський. Дуже-дуже відома людина в Речі Посполитій, дуже впливова людина, яка могла на себе. І от якраз, ну, скажімо так, вже на 1638 рік в Чернігові нараховувалося небагато, 212 дворів. Але зважаючи на те, що на початку 17 століття тут майже нікого не було після спалення Чернігівського міста, то це, ну, це я намагався показати в своїх історичних дослідженнях. І саме на основі цього міста польського вже виріс Чернігів козаці після 1648 року. І завдяки тому, що нехай там поляки їх перебудовували якісь підкостели, там Версагліцький собор, віддали Подонюацький, Успенський собор, але цим вони зберегли пам'ятки від руйнування. Тобто навіть покатоличення там і все, воно все одно зберігало пам'ятки і зберігало, ну, якби, ядро міста. І це дуже-дуже важливо. Ну, на це в радянській історіографії взагалі. Це була лакуна, яку навіть не намагалися заповнити. Тобто прийшли литовсько-польські феодали і все. І 30 років нічого немає. Що Чернігів періоду фашистської окупації, от облаштування міського життя, устрою, то теж трактування радянських і сучасних певною мірою відрізняється для вас були якісь? Так, це не той період, не мій період, яким займаюся, але я вам розкажу про інше трошки. Теж про цей період, скажімо, я не займаюся нацистською окупацією Чернігова, так, читаю те, що трапляється, але був такий у мене приклад, коли я писав дисертацію, треба було знайти там про стан там літок і тому подібне. Відома людина, чернігівець, ну, Чернігіва, Чернігів, це Баран Батович. Він то залишився в Чернігіві. Він очолив, якщо я не помиляюся, управління культури при німцях. І от завдяки його працям він тоді пішов в 42-му році, це в нашому архіві зберігається, документація, 42-й рік. Він склав список пам'ятки, які пошкоджені, які там потребуються ремонти, які відновлена, ну, відновлена робота. Це все його пам'ятки. Ну, за часів німців людина працювала, вона проводила роботу, вона це все задокументувала, і ми зараз можемо користуватися. Тобто його оголосили по суті зрадником і знищили людину, так? Але ж людина при німцях якраз намагалася продовжувати працювати, вона продовжувала зберігати і робити те, що він робив до цього. Тобто ніякого там, ну, як казати, співробітництва, що він там, ну, там, я не пам'ятаю, в якійсь газеті читав, що там кріхості фашистські і там подібне. Людина просто працювала і працювала не гірше, ніж до цього, і могла працювати. Тому от це з тим, з чим просто стикаєшся, по ходу досліджень. Завдяки працям Барана Батовича дуже багато знаємо про Чернігів, бо в 31-му році, ну, от виявляється, що таке Чернігів ще в 31-му році, але вже в 31-му році вийшла його там, історико-музейна екскурсія по Чернігів.
Тобто, ще, до речі, ще одна книга. І я вам скажу, що ідеологічно вона дуже витримана, дуже обережна, там немає про партію, немає ні про що. Він написав те, як це бачив у 31-му році, і її можна зараз навіть читати. Дуже цікаво. Ну, тобто історичні події, які він передає, дуже цікаві, деяку інформацію вони несуть. А найцікавіше, що він написав тогочасних ще Чернігів. І от, наприклад, це в 31-му році, я з його праці дізнався, потім вже документи інші подивився, але в 31-му році міський парк культури Відпочинку планувався на Рашевщині. Він мав бути не там, де зараз, не на було, а на Рашевщині. А в задіянням садиби Рашевського, з задіянням озера. І це все ще, ну, в Рамбутович 31-му році, будучи в місті, знав про це, і він вже тоді написав, що можливо там буде парк. І зараз ми бачимо, що розвиток міста призвів до того, що та територія дуже спотворена, ну, як екологічно спотворена, там, сучасною забудовою, ну, хоча б якісь там залишки зараз намагаються зробити там хоча б дитячий майданчик. Але тоді якраз і Баран Батович був причетний до того, щоб там зробити міський парк культури. Ви так зацікавили цією книгою, а де її можна взяти почитати? Я її, чесно вам скажу, я її бачив в колекції Горського. Ну, але ну, вона в них є ксерокопія, просто. Наші історики не думали про те, щоб зробити репринт на видання? Ну, Короленко робили репринт. Я знаю, що вони робили. Вони робили репринт на видання, але не репринтне. Вони перенабрали просто, ну, якщо я не помиляюсь, і видали з картинками всі. Ну, теж звичайними такими от звичайними способами. Це навіть не топографські на скаді. Там, вона ж невеличка, вона там, якщо я не помиляюсь, на 70 сторінках. Але вона дуже цікава, дуже... Ну, я її... От її я раджу читав. Навіть з радянських книг я її дуже раджу читати. Хоча по фактичному матеріалу і книжки Яцури і Єдемарки, вони теж дуже цікаві. Якщо вони оце комуністичне, що їм обов'язково було треба писати, люди прекрасно зробили. Вони робили окремі абзаци, які можна так от викреслити, і ну, це нічого не змінить в суті подання книги. А хто хотів писати, то він писав. Книги – це завжди подорож у часі. І подорож місцевостями різними. Ви перед початком зустрічі розказали цікаву історію, як ви подорожували країною північних сусідів і для себе теж робили певні відкриття. Розкажіть, будь ласка. Так, ну тут окрема історія загалом. Це вже був 2012 рік, я вже ну, не просто аспірантуру вже закінчив на той час. І от займаючись 17 століттям, привертала увагу Данило Туптов, він же Ростовський, людина, яка безпосередньо пов'язана з Україною, з Чернігом, Чернігівщиною. Чому Ростовський? Бо його відправили в місто Ростов. Ростов, ну не на Дону, а Ростов Великий, який давньоруський ще Ростов. Відправили туди. Там він збудував велику резиденцію єпископську, архієпископську ж навіть. Він там збудував, ну, по суті, цей Ростов перебудував повністю. Нам цей Кремль зберігся, він вражаючий, дуже вражаючий, те, що він збудував. Він збудував собі резиденцію фортеця. Це був монастир фортеця і одразу резиденція його. І от, коли читаєш його листи, звідти вже, ну, він прямо, звісно, не говорить, але якщо ще, ну, це перекладати з барокової цієї мови, про яку він пише, він писав, що заберіть мене звідси. Тут, крім ведмедів, говорити місті. Меря навколо, інші племена і озеро Негро. Ну, от, коли це все читаєш, якби його там деякі листування, там окремі це окремі речення. Якось мені просто друг попалися, хтось публікував з колег листи якраз звідти його в Україну. І от стало цікаво, що ж таке цей Ростов. Ну, ми вивляємо давньоруське місто, да? Ростов він теж древній, на рівні з Черніговом там приїхав на Московну наукову конференцію 2012 року, виключно заради потім поїздки в Ростов. Поїхали ми в цей Ростов, враження.
Ну, дерев'яні наші будинки, ну, схожі на наші, двох-трьохповерхові, по підпиранні колодами, вони падають. Це центр. Да, з Москви ми виїжджали, було тепло, це було початок жовтня, приїжджав в Ростов, там отак от снігу по коліну, там мороз, ми таких легеньких туфельках, дуже легеньких курточках. Холод собачий, йде такий ледяний дощ. Ну він просто ледяний, він просто льот капає, як не град навіть, я не знаю, лід, я не знаю, як це передати, ну ладно. Пішли ми дивитися на той Крим, зайшли в Крим, подивилися, все. Дійсно, все велич, дуже круто, відреставровано. А, і от забув маленький такий нюанс, посеред цього всього, ну, звичайний районний центр в Росії, він нічим не кращий, не гірший, да? Посеред цього всього стоїть, якщо не помиляюсь, чотирьохзірковий готель, який здобував Лужко. Ну, ми в ньому жили. Ну, сервіс просто цього готелю. І от ти виглядаєш в окно, дивишся одне, бачиш, да? Там, прощання мита Росія. Заходиш сюди, а ти опиняєшся десь, ну, чуть ли не в градотелі. Знову виходиш, дивишся, знову повертаєшся. І тебе просто дисонанс. Тут ти 21-го століття, там ти якесь 19-те, причому зачухане-зачухане повернулися. Ми просто виходили-заходили багато разів, відчував цей дисонанс. Який. Ну ладно. А потім ми вийшли зі Славою подивитися на озеро Неро. І тут я згадав ці листи, ну, дивіться, скільки ти бачиш, стільки воно, а воно чорне, от чорного кольору, озеро чорне. А, до речі, так, да, сонце там зійшло то о 10-й, так, а зайшло вже о 2-й. Ну, потім ще далі я катався, там взагалі в жовтні вже, ну, світова день, одна година. І ти розумієш, що людина, яка приїхала з України, з зелені, тут з усього, вона потрапляє, де у нього оточення було такі ж, ну, розумні, інтелігенція була, там, Києво-Могилянська академія, Чернігів тут, Троїцький монастир, Єлецький монастир, тут все життя, якби, і він там опиняється один. Ну, меря єсть там меря, все це. Яка ще половина навіть, ну, реально, то час християнами не була. Вони ще там язичники до 19 століття частково в селах були, їх там хрестили ще довго-довго місіонери. Але сам факт в тому, що він там опиняється, і ми дивимося на це озеро, а воно різко так стає темно, і озеро це чорне-чорне. І холод такий, собачий холод. Ну, ми зібралися, знову пішли в це отель, переночували, приїхали нас. Ну, все, я на собі відчув, що відчував наш земляк, скажімо так, перебуваючи там, і після цього чомусь мене туди взагалі, ну, жодного разу більше не потягнуло. Хоча, ну, от я свого часу, чесно, жалкую, що не побував в Суздалі і Володимирі. Тоді з мене емоції отак от в Ростові вистачило, я вже не захотів нікуди більше їхати. Побував я перед цим у Сергієвій лаврі був, ну, тобто багато таких пам'яток визначних навіть історії Росії, пов'язаних з Україною. А дивився, і єдине, що от, жалкую, що ну треба було туди себе пересилити і з'їздити просто, ну, подивитися Суздаль. А і Володимир, це такі давньоруські міста, якби там сиділи князі, які були конкурентами наших князів. Треба хотілося побачити, що ж вони. Ну а потім зрозуміло, що я туди і не поїду. Сашо, зараз історія російсько-українських зв'язків вона дуже використовується в Україні. Ви як людина харизматична і дуже активна. Якимось чином берете участь? Ну, якимось чином так, певно, що. Взагалі-то, знаєте, я для себе спостерігаю, я дивлюсь часто, тому що я фанатію, я раз в тиждень заставляю себе годину витрачаю подивитися російські новини. Я маю знати, чим вони будуть. Ну, для того, щоб в чомусь сказати. От я вам скажу, що останні 2 місяці це таке нагнітання, така істерія там, що просто, я не знаю, антиамериканська, антиукраїнська, антиєвропейська, антинатовська. Там просто така дика істерія останні 2 місяці. Їх готують, реально готують до повного закриття кордону. Ну, хоча, з іншого боку, я нещодавно спілкувався з знайомим, ну, йому вже давно за 60, він живе в Сполучених Штатах. А він каже, зараз така антиросійська, каже, теж істерія в США. Каже, я таку пам'ятаю останній раз, каже, наприкінці 70-х.
Ну, от останній раз реально таке було, каже, півсадія, каже, в дитинстві, ну, не в дитинстві, каже, підлітком було. Каже, така от істерія була. Тобто, якесь протистояння велике назріває між цими країнами. Але сам факт в чому? Як долучатися? Як історик, розвінчуючи міфи? Так, я розвінчував міфи про той же, ну, якби, ну, не просто, от ми знаємо там загибель Батура, так? Ну, дійсно, ця історія трагічна, історія повчальна, скажімо так. Але окрім Батурина, ще за 40 років до Батурина був так само знищений город. Бралася сосниця, знищувалася. Тобто ми знаємо Батурин, ну його ввели в культ якийсь, але таких міст, зруйнованих московськими військами, було просто тьма на території самої Чернігівська. Ну не тьма, а на десятки два можна назбиратися такими. Далі, от саме протистояння українсько-московська війна 1668 року і битва за Чернігів, по суті. Битва в Чернігові, не просто за Чернігів, а в Чернігові, коли козаки билися з московським гарнізоном, той сидів на верхньому замку, козаки сиділи в дитинці, оточивши верхній замок і оточивши московитів. А Ромодановський оточив козаків по місту. Тут там своя така велика історія, велика битва. Про це намагався писати. Писав про участь і війну 1633 року, про облогу. А, так, да. Це окрема історія. Є такий історик, брянський історик Артур Чубур, такий епатажний персонаж. Так от, 14-й рік, ще до початку війни, була сформована конференція, що мала бути конференція, присвячена якраз українсько-російським відносинам. Вона була запланована, в неї виділені гроші. І от прийшло конференція, не, збірник матеріалів тоді. І надіслав я тоді туди статтю. А, почалася війна, вже почалася. Це був 14-й рік, березень місяць, формувалося зарання. Я збирався зовсім іншу статтю послати, там про Чернігів давньоруський чи щось, чи округу. І я туди, ну, думаю, окей, я перекладаю статтю на російську мову. До речі, в Білорусі, от я колись кажу, хочете хлопці перекладу на російську, вони кажуть, та ні, писала українська нормально. І з того часу в Білорусі я тільки публікуюся українською. Так от, цікаво, я перекладаю її принципово на російську мову статтю цю, відсилаю туди. І Артур Чубур принципово, він принципово дуже людина, він принципово її друкує там. За що йому влетіло хвости в гриву тоді? А війна присвячена тому, як в 1633 році українсько-польські війська розбили московські, ну, витримали облогу московського московитів під Чернігівом. Тобто людина, тут самий накал, ця людина публікує там ту статтю. А потім він ще у квітні приїхав в Чернігів. Ну, цікаво. І от нещодавно ще один такий епатажний теж персонаж, дуже відома, мега відома історикиня, це Таїрова Яковлєва. Це, я завжди цією жінкою просто, ну, не те, що захоплююся, ну наскільки вона може говорити в лоб, що вона думає. Її позиція рівноздіяння у Москві просто дивує, особливо по трактуванні Мазепи. Так, період Мазепи, це. І нещодавно вийшло там щось про Феофана Прокоповича, це, ну, його діяльність в Пітері, і вона напряму пише, каже, та я своїм, вона ж, до речі, вона ж вільно володіє українською. Я пишу, вона теж у Фейсбуці, вона українська, та я своїм уже, каже, намагаюся 20 років довести, що українці вас 18 столітті всьому вчив. Ну, тобто людина, от, ну, оце сміливість людини. Бути настільки сміливою і казати реально, ну, правдиві речі на основі документів, не боятися. Багато істориків, ну, чесно скажемо, здулися. Вони почали підтримувати офіційну. Багато істориків там не збулося теж. Працюють вони зараз в Польщі, Фінляндії. Ну, залишилися і ті. Особливо це, ну, все ж таки, воно як не крути, читаєш і з тієї сторони наукові статті. Все-таки от велика різниця між регіонами, які там пишуть. Якщо взяти Петербург, статті витримані, більшості
скажімо так. Там не є наукова школа. Школа, статті доволі жорсткі, за жорсткою позицією, політика там відкидується однозначно. А все-таки там якось от є надія. От якраз Санкт-Петербург. І давньоруська історія, і оця історія петріївських часів. Там все-таки люди працюють. І працюють суто не в пропаганді, а в руслі історії, як науковці. Бо я просто дивлюсь, скільки в Росії витрачається грошей саме на ідею цього руського міра, державну пропаганду. Ну, вже ідея руського міра, скажімо, вона вже не актуальна. Це от було якраз до війни дуже актуально. Фонди «Русський мір», здання книг «Русський мір», це все було. А зараз воно лиць досі. Зараз, я ж кажу, готують до внутрішнього протистояння якогось. І найбільше, найцікавіше, що, ну, я не знаю, у нас певно оборонний бюджет держави менше, ніж вкладають пропаганду. Ну, називаючи це культурою. Але цікаво, що ця пропаганда все ж таки працює. Дуже гарно передивляється наші чернігівські форуми, то ідея того, що Чернігів «Русський город», вона постійно витернає. І те, що ви говорите про історію російсько-українських зв'язків, якось у нашому контенті ця тема майже не звучить. От я вас зараз деякі речі чую вперше. А наскільки це було б актуально якраз показувати справдішність? Ну, розумієте, тут навіть не тільки російсько-українських відносин. А, знову ж таки, я от спеціально 10 років підряд, кожен рік, ну, я задався собі одним питанням, да? Не стосується Чернігова, але стосується України, всієї України. Я 10 років, навіть більше вже, ніж 10 років, з 2006, трошки більше, ніж 10 років, в 2006 році я випадково, скажімо, ну, як історик я знав, але в великій формі, такій вигляді статей монографії, я відкрив для себе Карпатську Україну, державність Карпатської України. І от з 2006 року я слідкую, як на державному рівні відмічається. Це, по суті, один з небагатьох отих анклавів української державності у 20 столітті, де була наша символіка, наша мова державною проголошена. Тобто воно мало всі атрибути держави, і воно могло стати там об'єднавчим центром. А я дивлюся, найбільше про це говорили, коли президентом був Ющенко. От про Карпатську Україну тоді згадали, тоді піднялося питання її. А в цьому році про неї взагалі майже ніхто не згадав. Навіть ще в 2017 році на якомусь документі є статті там, і сюжети були і один плюс один, що от була дні Карпатської України. От зараз ми їх переживаємо прямо в ці дні. 82 роки назад, коли мадіарська армія вторглася і знищила, по суті, незалежну державу, яку визнавали деякі країни. Ну, жоден центральний канал, я так, ну, спеціально не дивився, але новин взагалі майже немає. Тобто 82 роки від знищення української державності якоїсь певної немає. Зараз, ну, я розумію, що там поляків не дратувати, не відмічали ні битву під Жовтими Водами, ні битву під Пилявцями. Ну, в цьому році відмічать битву під Берестечком. Да, всі поплачуть, бо, ну, дійсно трагедія, загинуло багато козаків. Але де ж наші перемоги? Тоді давайте зразу відзначимо битву під Батогом, знову перемогу. Ну, тут уже якась така, ну, знаєте, як пороблено. Ми відмічаємо тільки травмні дати і не відмічаємо свої перемоги. Або взагалі, щоб когось не дратувати, або росіян раніше не дратувати, тепер там мадіяр поляків не дратувати, не згадуємо інші дати. Які от, ну, для нас, ну, це мені не зовсім зрозуміло, але як історик хоча б. Але це ж наша зброя. Будь-яка поразка стала поштовхом для наступальних дій, перемоги. Згадаємо трактування Берестечка Ліною Костенко, яка зачинила... Що? А далі битва під Батогом. І велика перемога. Тобто все нормально. Ну, всі програють. На було багато разів програвали. І врешті-решт ніхто не пам'ятає генералів, які, ну, деякі генерали, які вони виграли, але всі знають Батогом. Навіть дуже короткий анекдот, один з моїх улюблених анекдотів, взагалі, 70-й рік, Красна площа в Москві, йде парад Совєтської армії, а на небі сидять такі, звісивши ніжки з облачка, сидять такі Наполеон, Чингисхан,
і Олександр Македонський. Мені такий Олександр Македонський: «Ех, мені б таку піхоту, я б Індію завоював, Чингисхан. Ех, а мені б такі танки, я б до Франції дійшов». Наполеон такий сидить, дивиться, каже: «А мені б газету «Правда», і ніхто б не дізнався, що відбулося при Ватерлоу». Ну, чисто історичний анекдот, але от він характеризує якраз радянську епоху, дуже-дуже сильно. Це ще радянський анекдот. От, і тому мені, ну, те, що обідно, не неприємно. Я не розумію, чому не згадують про ці події? А чому не згадують про перемогу? Це має бути нова концепція зовсім. І викупання. З того, що ми знову ж починаємо, повернемось до бою під Крутим. Ну, насправді, під Крутим був переможний. Бо не просто завдання виконали, його перемогли. Завдання було на день затримати, затримали на 4 дні. Ну, перед цим же ж, за тиждень до цього, була велика перемога ще під Макошино, де зупинили більшовиків, відкинули їх назад. Ці ж самі хлопці, ці ж самі персанти. Ці ж самі старшинська школа. А вони перемогли тиждень назад і відкинули. І далі був наказ відступати. Вони відступали, поступово затримуючи ворога. Це був переможний бій. Насправді, якщо взяти з військової точки зору, то теоретично це переможний бій. Да, єдине, що ця група студентів, ну, тут і прокол командування, і прокол їх командирів. На жаль, трагедія, так, що їх розстріляли. Але з точки зору військової тактики і стратегії, це дало можливість придушити повстання в Києві на Арсеналі, це дало можливість затримати Муравйова. Ну, там багато можна говорити про бій під Крутим. Але чомусь завжди відзначається Кроковина. Та відзначати треба як велику перемогу. В контексті нашої розмови мені цікаво було почути відповідь вашу і ваше бачення історичної освіти в Україні. Що з нами так сталося, що історична освіта, яка завжди вважалася елітарною, на історичний факультет практично неможливо було вступити, сьогодні зовсім не затребувана. Людина 6 людей на 2 місця. Ну, коли я вступала, 12. 12 ще було, так. І історична освіта завжди була стартовою для хорошої кар'єри, чиновницької, політичної, наукової, будь-якої кар'єри. А от що сьогодні сталося? Сьогодні історичний факультет порожній. По-перше, тут все ж таки змінилася концепція самодержавності, ну, державних структур трошки. Зараз спробую пояснити. Я над цим, до речі, багато думав. Зараз деякі мислі, свої думки, мислі, те, що я надумав. Ну, по-перше, це все ж таки змінилася сам підхід до формування не те, щоб державних органів, та й державних органів. Навіть все ж таки зараз людина думає не як збудувати більше кар'єру державних органів, багато людей, а все ж таки як зробити успішний бізнес. А для цього все ж таки або продвинутися в тому житті. Для цього історична освіта, звісно, не потрібна. По-друге, сам довіра до істориків, вона, до речі, це немаловажливий момент, довіра до істориків, вона впала якраз з радянської влади. Чому? Ага, значить, історики 75 років брехали в угоду влади, значить, брехливіше, ніж істориків, не існує. Бо вони працювали на владу, і знаючи правду, а дійсно багато знали ж правду, вони брехали так, як було, писали так, як потрібно було владі. Тобто довіра до самого історика, як до людини, що відображає якісь певні факти в історичних подіях, вона була підірвана на корні. Це факт. Підтвердженням ваших слів, зараз розкажу, вчора у нас був захід із спілкою жінок міста Чернігова. Це літні люди, які люди радянської епохи. І на вечір я згадувала, як радянська влада придушувала повстання у фразі «Чехії». І після заходу підходить одна жінка і каже: «Та зараз же історію перевернули з голови з ніг на голову, і все трактується якось інакше». Тобто довіра до радянської – то була правдива історія, а сьогодні подається навпаки неправдива, якась придумана історія. От вчора з тим же самим я стикнувся в Березні. Їздили на захід в Березну. І коли я починаю розказувати, що то було так-то,
мені заявляють напряму в очі, ой, ви переписуєте історію. Кажу, повірте, я її не переписую, бо історія вашого березного ще не написана навіть. І вони кажуть, нічого переписувати, бо те, що це вже написано, воно так от. От люди там збирали все роками, там писали. Ну, і починається відверта фантазії. Я кажу, ну повірте, кажу, ви ще просто її не читали, вона ще не написана, бо ще до вас поки історія Чернігова ще не написана. І до руки просто не доходять. І істориків, на жаль, істориків, скажімо, стає все менше. Вони замикаються, якщо це професійні історики, на певних своїх проблематиках наукових. Тут треба оцей баланс рівноваги істориків популяризації. І істориків, професіоналів, які займаються. Я знаю купу гарних істориків, але вони не можуть написати науково-популярний текст або ж надати це, якось його там в популяр в маси. Тому якби тут історик більше має бути якесь уже певне розділення на історики, які популяризують історію, хоча це мають бути професіонали. А реально все на фактах, все на документах, на основі тих робіт, які пишуть історики, які якби, ну, більше, по суті, заточені під науку. Бо я знаю реально купу істориків, які от займаються своєю наукою, і вони не хочуть популяризувати. Вони не те, що не вміють, вони просто багато не вміють, ну це дійсно, це треба вміти ще трошки. Зараз, що мені подобається, чого я не бачив ще 3 роки назад, навіть 3 роки, 2 роки назад не бачив. А на Ютубі, все ж таки, зараз більшість інформації – це інтернет, на Ютубі все більше, більше, більше українського контенту. І він набирає там, от нещодавно зовсім був такий, не пам'ятаю, в якому з проєктів, чи правдива історія, чи щось таке. Була передачка, інтерв'ю про облогу Вінниці, оборону Вінниці Іваном Богуном від поляків. За декілька днів 100 тисяч переглядів. Це реально успіх, це дуже круто. Якщо 100 тисяч переглядів буквально за 2-3 дні, це мега-успіх, можна сказати. Значить, в цьому напрямці і треба працювати. Значить, це треба бути. Люди хочуть цього. Значить, ну, тут треба аналіз, чого ще хочуть люди. Да, можна працювати над своєю проблематикою, але ще якісь проблематики пропонувати, які б резонансні були для суспільства. Дуже цікаві. Ну, наприклад, мене самого іноді дуже цікавить, ну, людина, яка там займається козаччиною, Древньою Русю максимум, да? У мене був період, от, 2 місяці, коли, ну, все, наприклад, треба просто хотілося відпасти. Я просто сидів і вивчав 2 об'єкти. Перше – це Гудзикова фабрика в Чернігові 30-х років. А друге – це залізничний вокзал в Чернігові 30-х років. А вивчивши документи, я намагав реконструкцію, я був задоволений, все, коротше, я відклав це. Але от було 2 місяці, коли я займався радянською добою. Ну, методи роботи, в принципі, ті ж самі, що і всюди, збір документів, там, аналізи, тому подібне. Але от хотілося просто такий от момент, захотілося. А коли я виклав в інтернеті, це там в себе в групі в історичній реконструкції, люди побачили, як виглядав залізничний вокзал 30-х років. А він там на основі фотоснімків, планів, там, згадок і тому подібне. Ну, це тема, ну, це для місцевої історії, це насправді залізничний вокзал, це ціла ж епоха. Це цілий район, містечко залізничників, це дуже важливо. І от якби я писав історію Чернігова, сів писати, так, да, звісно, можна писати, як пан Лук'явко зробив в загальному контексті, повністю вся історія Чернігова. Але якщо б я написав, можливо, це і буде, я б декілька зробив окремих книг, ну, можливо, таких от метеликів, як я їх називаю, по 100 сторінок, там, історія по окремим районам. Кожний район – це своя історія. І, можливо, ця книга в своєму районі була, знайшла свого читача. Це просто історія окремого району. Найцікавіше, що от, історія Шерстянки, так? Ну, Шерстянка, насправді, район, який винув в 30-х роках. От той клуб 38-го року, який існує там, це, насправді, вже треба брати як пам'ятку архітектури. Це 30, ну, не 30-х років. Далі декілька корпусів, вони є на німецьких аерофотознімках 41-го року.
вони збереглися. Цей посілок перших, він повністю ідеально зберігся. Те ж саме посілок залізничників біля залізничного вокзалу, це дерев'яні будинки, це ж все ж початок 20-го століття. Це ціла епоха з тим парком залізничників, який там був. Бо ну, тут треба розуміти специфіку 30-х років, що місто ще було розкидане дуже сильно. Це потім воно доростало до тих підприємств. Підприємства були розкидані за межами населення міста. І місто туди їздило. Про той же ЗАЗ, Рінзавод, ну, особливо Рінзавод, село Котиль, там обласна лікарня, там Садимівський, там окремо, ну, заслуговувався окремої роботи просто. Це все дуже цікаво. Тим паче, ну, все ж таки населення 300 тисяч, це, ну, якщо взяти по українським міркам, можливо, немаличке місто, да? Але якщо взяти по міркам там Словакії, Чехії, Угорщини, Румунії, то у нас дуже-дуже велике місто. Бо у них там культура міська трошки інша. За їхніми мірками у нас історія зовсім інша. Mm-hmm. Нам би вашу історію. Я от теж декілька буквально слів з крайніх книг, що я прочитав. Це книга Едварда Резерфорда «Нью-Йорк», два томи. Я її чекав, обіцяли, дуже довго обіцяли, що її видадуть в українському перекладі. Це бестселер, це «Нью-Йорк Таймс». Я її чекав 3 роки, щоб її видали. Її обіцяли видати, врешті-решті і так в Україні не видали. Тому вона в мене російськомовна, видана в Росії, але її варто чому прочитати. Два томи. Читати, читається, як не прохід, дуже легко. І далі там справа не в перекладі, а в поданні автора. Історія міста Нью-Йорк, по суті, від заснування в 17 столітті, через історію нью-йоркських родин, через історію особистостей і сімей до 11 вересня і славнозвісних подій. Читається, я з таким задоволенням, я не міг відірватися, ну, я прочитав потім за 4 ночі. Ти починаєш читати і все. А вона, блін, ну вона чесно, гідотні по літерці, гідотна права, гідотно читається, гідотно зроблена. Ну, бувають книги, які ти читаєш, ну вона, знаєте, книга ці розкладушки Дарі Донцова, яка розірвалася і все. І я її там теж читав. Настільки кльово написано історія міста, художній, повністю художній роман. Але в чому цікавість цього художнього роману? У тебе до розділів даються карти тогочасного міста, і всі події, які відбуваються, ти дивишся об'єкти архітектури, все це відбувається, ти дивишся на ці карті, малюнки цих об'єктів архітектури, все дуже кльово зроблено. Настільки от навіть задумався, якби я міг писати художні твори, чесно, я б всі ще схоже написав. На вийде, чесно, якщо напишу, як управляти державою і городом, не виходячи з вагонетних річ. Починали із вашої творчості, проб вашої художньої творчості, і цим же закінчуємо. Неймовірно цікаво спілкуватися, особливо на історичні теми. Крім історії і урбаністики, яку літературу ви ще читаєте і радите почитати нашим відвідувачам? Читайте детектива. Історик – це детектив. Це співставлені факти. Це для розуміння історії. Це для розуміння історії. Читайте детектив, шукайте, хто винуват. Реально, обожнюю. Агату Крісті всю прочитав. Честертона всього прочитав. Конан Дойля всього прочитав. Акуніна всього прочитав повністю. Далі, ну що ж такого ще. Герберт Уеллса не тільки ж фантастику. Ну, я ж багато чого. Теж прочитав. Читайте детективи. Детективи вчать швидко аналізувати. Ну, гарні, якісні детективи. Тут треба ж теж детектив розні. Гарні, якісні детективи від класиків. Методи роботи, співставлення, ну, історія – це теж детектив, коли ти робиш історичне дослідження – це детектив. І ти дуже швиденько якби, вчишся аналізувати. Ну, насправді мені допомагає. Я люблю детективи. Далі з таких класичних, що я обожнюю і час від часу перечитую, ну, от, вкотре перечитував, може, місяць назад «Південний поштовий екзюпері». Ну, захотілося, стоїть книжка, бачу, хочу прочитати, ну, ж невеличке там. 190 сторінок, бах, прочитав за пів ночі. А потім теж місяць назад, іноді, коли художній літератури не вистачає часу читати, йдеш на роботу, вухо закинув, є там, ну не буду рекламувати, на Google Play є цікаві там зараз
дуже, до речі, дуже недорогі пропозиції. І можна україномовну аудіокнигу навіть замовити собі, і україномовну, російськомовну, будь-яку. Там місячна передплата може бути там від 40 до 60 гривень, ну до 100 гривень. А я нагадую нашим глядачам, що в нашій бібліотеці всі книги безкоштовно. І те, що ви назвали, вся детективна підбірка у нас безумовно є. Ну, я для чого це? Що просто я біжу на роботу, я ставлю наушник в ухо, да? Не знаю, для чого захотілося просто Фенімора Купера переслухати. Я той послідній з Магікан, останній з Магікан, разів 5 читав у дитинстві. Ну от захотілося. І я його зовсім по-іншому сприймав, особливо фраза. Одна фраза, ну, вона стоїла знову, там, книжки ж треба розуміти, Фенімор Купер. Стоїла всього. Господи, хто з героїв, не пам'ятаю, не хотів, стояли чоловіки і жінки пленні. Він не хотів образити жінок, бо йому забороняло ображати жінок, але хотів образити чоловіків, і дуже сильно сказав. Він просто не подивився і сказав, ваші гарні жінки народжують оленів. Я просто, ну, настільки це кльово було сказано. Ну, іначе і тут не образив, і там принизив просто повністю. І от такі от речі, які я в дитинстві не почав взагалі. А тут Фенімор Купер зовсім по-іншому, взагалі його вважають нудотним. Ну, тобі, він занудний, багато хто вважає. Я його відкрив от місяць назад, повністю з іншої сторони, зараз з роботи слухаю. Саша, наостанок. От ваш найулюбленіший герой, можливо, з яким ви себе асоціюєте, і антигерой. Якого б хотілося грохнути? Ого. Герой. Це дуже, я вам навіть скажу. Зараз скажу. Коти-ворожка? Ні. Тут дуже цікаве питання. Є декілька, зараз я думаю просто. Ну, я розумію, вам складно в одного втиснутися, угу. На звідки кого? Ну, от, якраз, на різні періоди життя. Один з періодів – це все ж таки, от, дійсно, Фенімора Купера «Соколіний глаз», він же «Звіробой», він же «Слідопит». Як на мене, стільки персонажів втиснути просто в одну людину, стільки всього, це Фенімор Купер геніально зробив. З таких от теж позитивних персонажів, які от взяти, це Жюля Верна «Капітан Немо», однозначно. А він, до речі, одночасно у мене і позитивний, і негативний герой. Те, що він робив, як це повністю негативне, але як людина, і ти його розумієш, він позитивний. Ну, насправді, якщо Жюля Верна прочитати, то Немо він негативний персонаж. Він просто знищував людей, ну, там, ну, заради своєї помсти. Там це все суперечливо. Я вам хочу, не скажу негативного персонажа, не буду називати, але вам скажу роман, де він присутній. Роман, який справив на мене враження, і я 2 місяці ходив, взагалі нічого не читав після нього, це роман Іванчук «Ордан». І там от один князь, дуже негативний персонаж. А це буде загадка для наших глядачів, тепер, коли вони будуть зустрічати на вулицях Сашка Бондаря, будуть запитувати, я вгадав героя чи ні. І це буде ще одна спонука прочитати саме цей твір. Геніальний твір. Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Мені не хочеться завершувати, ще лишилося дуже багато цікавих запитань. Сьогодні то якраз приклад, коли наш герой відповідає афоризму. Скажи, що ти читаєш, і я скажу, хто ти. Якщо ви хочете бути таким же розумним, мудрим, допитливим, таким же харизматичним, читайте те, що назвав Сашко. Навряд чи вдасться повторити. В другому екземплярі з'явиться Сашко Бондар, але людина цікава до світу, до пізнання і до книги точно з'явиться. Дякуємо за увагу і до зустрічі. Дякую, до побачення.